І тему злочинів, зокрема, продовжимо з міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименко. Пане Ігорю, вітання наші. Вітаю вас. Хочемо вас запитати про Запоріжжя і Ржищів, тому що напередодні ворог вдарив по багатоповерхівці в Запоріжжі, гуртожитку в Ржищеві. Там сьогодні була паніхіда на Київщині. Повідомте останні дані щодо рятувальних операцій і стану постраждалих. По-перше, ми бачимо і продовжуємо документувати злочини, скоєні Російською Федерацією в нашій державі. І, на жаль, велика кількість ракетних обстрілів саме не тільки критичної інфраструктури, але й цивільної інфраструктури приводять до жертв серед мирного населення. Що стосується Запорізької області, то 6 осіб рятувальники витягли з-під завалів. Всього постраждало 34 особи, із них 29 було госпіталізовано. На жаль, один громадянин загинув, не вижив саме в лікарні. Ну і серед постраждалих троє дітей. Два будинки наші рятувальники не тільки розбирали, а й затушили там відповідний пожар. Що стосується професійного Ржищівського ліцею, то на даний момент ми можемо констатувати загибель 9 осіб, 27 осіб ми врятували, і ми бачимо, що ворог поцілив саме в адміністративний корпус даного ліцею та два гуртожитки. Також ми мали там пожежі, ці пожежі були ліквідовані вчасно. Пане міністр, також ви були напередодні на Херсонщині, де ознайомилися зі спецмашинами механічного розмінування території. Як вони працюють, які ваші враження? Ну, по-перше, Херсонщина найбільше замінована територія нашої країни. Більш того, можу сказати, що вона замінована вже з досягненнями 22-23 року окупантами. Що я маю на увазі? Ті міни, які заклав ворог і залишив після себе, а для цього він мав тривалий час, кілька місяців, вони досить небезпечні для розмінування. І сапери кожного дня, кожної хвилини наражаються на велику небезпеку. І дані автомобілі, які ви можете зараз бачити на екрані, це автомобілі хорватського виробництва, які нам були надані фондом Говарда Баффета. Два автомобілі прийшли і вже зараз приступили вчорашнього дня до роботи. Це автомобілі, по-перше, безконтактного управління. Оператор знаходиться на відстані приблизно 50-70 метрів від даного автомобіля. І даний автомобіль може в день, в середньому, розміновувати територію площею 2000 квадратних метрів. Тут ми говоримо і про міни, і протипіхотні міни. Ну, ми тут говоримо і протитанкові міни. Тобто, з одної сторони, в першу чергу, це безпека для наших людей, для наших саперів. Друге, це час розмінування, ну, звичайно, об'єми і площі розмінувань. Для того, щоб на коротший термін ми змогли максимальну кількість, в першу чергу, сільськогосподарських земель вже визнати безпечними, і щоб наші аграрії почали там працювати. Враження, на перший погляд, позитивне, навіть більше. Ми очікуємо ще 6 машин до кінця травня місяця, і тому у нас буде працювати вже 8 машин. І також ми очікуємо від уряду Канади ще 12 автомобілів такого безконтактного механічного розмінування великої території нашої України. Пане Ігорю, зараз скорочується з 26 березня, зокрема, комендантська година в Києві. Поясніть нам, будь ласка, як взагалі на криміногенну ситуацію комендантська година впливає і чи змінився рівень злочинності за час повномасштабного вторгнення? Але з акцентом саме на комендантську годину, тому що люди вже забувають, навіщо вона загалом потрібна. Що вам це дає? Ну, скажу, що перший рік війни комендантська година дійсно допомагала в багатьох регіонах, в тому числі в місті Києві, контролювати в тому числі криміногенну обстановку. Але в цей час ми і спецслужби боролися з можливими диверсійними групами.
Можу сказати так, що поліція, рятувальні служби, Міністерство внутрішніх справ 24 години працюють на добу. Тому ми готові до будь-яких змін в оперативній обстановці, і ми розуміємо, які виклики і які обов'язки перед нами стоять, і ми їх готові виконати в повному обсязі. Тому я думаю, що ця година не повпливає, і впевнений, що не повпливає на загальну криміногенну ситуацію в країні. А щодо загальної злочинності в нашій державі, то можу сказати, що з початку повномасштабної агресії ми перекрили діяльність практично всіх організованих злочинних угруповань, які діяли на території нашої країни, і по сьогоднішній день контролюємо цей весь кримінал. В той же час деякі злочини у нас впали на 30, на 40, на 50%. Звичайно, хочу ще раз сказати, що у нас є зріст по шахрайствам, і ми розуміємо, що після закінчення війни цей вид злочину також буде в пріоритеті у злочинців. Ну, звичайно, розкриття цих злочинів також в пріоритеті у підрозділі Міністерства внутрішніх справ. Тим паче, що ми зараз працюємо з нашими міжнародними партнерами, в першу чергу, що стосується кібербезпеки щодо протидії кіберзлочинності в нашій країні, для того, щоб наші громадяни були максимально захищені. От в контексті якраз криміногенної ситуації і легалізації зброї серед населення, в перші дні повномасштабного вторгнення українцям було видано десятки тисяч одиниць вогнепальної зброї. Яка її подальша доля? Чи потрібно її повертати? Чи МВС знають, як використовується ця зброя? І ваше особисте ставлення до легалізації вогнепальної зброї серед населення? Дивіться, перше, вся зброя, яка легально була видана громадянам, в тому числі і підрозділами Національної поліції, вона на сьогоднішній день вся облікована в єдиній базі, і ми не бачимо зараз проблем щодо контролю за її використанням. Тому ця зброя до кінця війни буде залишатись у наших громадян на руках. Що стосується вашого другого питання, то ми прекрасно розуміємо, що після прийняття в другому читанні закону про легалізацію зброї, відповідальність за реалізацію цього закону в першу чергу буде лежати на Міністерстві внутрішніх справ та Національної поліції. І це, звичайно, що в першу чергу тут стоїть безпековий фактор, який ми маємо широкою громадськістю, з експертами, з народними депутатами. Зараз обговорити перші кроки, які ми вже робимо зараз, це розробка єдиного реєстру зброї, що дасть можливість в електронному форматі обмінюватись даними суб'єктами господарювання з іншими правоохоронними структурами. І можу зараз сказати, що ми плануємо запустити єдиний реєстр зброї рівно через 3 місяці, 23 червня 2023 року. Зрозуміло. Пане Ігорю, дякуємо. Ну, докладніше будемо про цю тему ще говорити. Є час, але спасибі за анонс. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, був разом з нами.